традиційний крій сорочки, розповідає Ольга Чук, старший науковий співробітник науково-масового відділу Хмельницького обласного краєзнавчого музею. Хмельницька область має особливу родзинку – поєднання двох історико-етнографічних регіонів – Південно-Східної Волині, північна частина області, та Поділля, вся інша частина на південь від Хмельницького. Загальний крій подільських та волинських сорочок Хмельниччини із фондів Хмельницького обласного краєзнавчого музею – тонікоподібний, з довгим рукавом та вставками. Для пошиття сорочки потрібно 4 прямокутних шматки тканини. Перший – лицева частина сорочки, другий – спинка і 2 – на рукави. Сорочки могли бути довгі, аж до 5, називалися додільними. Пошиті з цільного шматка тканини або ж з поперечним швом на лінії талії, який ділив сорочку на верхню частину станок та нижню підточку. В такому випадку можна схитрувати. Станок пошити ляний, підточку конопляну. Її ж все рівно не буде видно під поясним одягом, обгорткою чи спідницею. Цільнокроєні сорочки святкові, зі швом на щодень. Сорочки могли бути і короткі, станки.